розповідь про те, що військові Державної прикордонної служби України роблять для захисту кордону, яку активність фіксують з боку так званої Республіки Білорусі, як стежать за державним рубежем на суші, у повітрі та на воді. Ukrainian border guards patrol the section of the border with the so-called Republic of Belarus and adjacent territories.